ми аналізуємо цю ситуацію в морі вже 8 років буде в цьому місяці. Постійно, в щоденному режимі. Ми бачили подібні за масштабами, або майже подібні, трохи менші за площаддю перекриття. Але під час будь-яких навчань, під час якого одночасно проводився, наприклад, Сібріс, Україна плюс кораблі НАТО, так, і паралельно проводили росіяни, завжди, при будь-яких ситуаціях, залишали між районами навчань коридор, приблизно там 20 миль завширшки, від Босфора до Одеси, і від Одеси в напрямку Поті-Батумі. Ну, і завжди залишався коридор в Азовському морі в напрямку Бердянська, з поворотом на Маріуполь, з поворотом далі на російські порти на Дону, порт Азов, ну, Таганрог є на Дону, порт Азов і порт Ростов-на-Дону. Тобто, зараз відмінність того, що при проєктуванні і бронюванні, так би мовити, оцих районів, які перекриті, ніяких коридорів не залишив. Не залишив. Тобто це діє спеціально зроблено так, щоб викликати паніку, щоб збити логістичні цепочки у бізнеса, щоб нанести шкоду Україні економічно. А на хвилиночку, ну приблизно 50%, а може і більше експорту України йде морем. Це величезні суми. Це сотні мільярдів доларів, так? З них 95% з тієї половини експорту, яка морем йде, 95% це порти Чорного моря, ну приблизно в різні роки там плюс-мінус 2%, і приблизно 5-7% це порти Азовського моря. От, тобто це величезні суми, величезні збитки. 2 січня жодного корабля, серйозного корабля країн НАТО в Чорному морі не було. Тому що Росія проводить зараз по всіх морях і океанах навчання, з якою метою? Розтягнути військово-морські сили країн НАТО з тим, щоб вивільнити собі руки в Чорному морі і в Азовському морі і фактично окупувати ці морські акваторії.